Добрий вечір, вельмишановна публіка. Ми вдячні всім, хто сьогодні завітав до великої зали нашого коледжу. Отож, за кілька хвилин відбудеться прем'єра. Вперше не лише в цій залі нашого коледжу. Вперше у місті Вінниця відбудеться прем'єра музики Мартіна Пальмері «Меса танго». Цей мистецький проєкт готувався до дуже відповідальної події. Вінницькому фаховому коледжу мистецтв імені Миколи Дмитровича Леонтовича 65. І я думаю, що це розкішний музичний подарунок для нашої альма-матері. В цьому проєкті задіяна велика кількість студентів, викладацький склад. Це і такі великі колективи коледжу, як хор, симфонічний оркестр, ансамбль сучасного танцю «Гротеск». Я думаю, що сьогоднішня робота – це не тільки колосальний досвід для наших студентів, це просто подвиг всіх, тому що це було складно, відповідально, але я сподіваюся, що вам сподобається. Мартін Палмері, «Меса танго». Виконавці хор Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Леонтовича, лауреат премії імені Леонтовича, багаторазовий володар гран-прі вокально-хорових конкурсів, керівник, заслужений діяч мистецтв України, лауреат премії імені Леонтовича Ольга Бабошина. Солістка Катерина Кушнір, концертмейстер, Олеся Францужан, ансамбль сучасного танцю «Гротеск», керівник Денис Кулік, симфонічний оркестр Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Миколи Дмитровича Леонтовича, партію банданеону на баяні виконує Євген Прокопенко. І я з великою насолодою запрошую на сцену керівника і головного диригенту симфонічного оркестру Ігор Маринчук. Ми бажаємо вам прекрасного перегляду і отримати задоволення від цієї музики. Thank you.
Oh.
лауреат премії імені Миколи Дмитровича Лантовича, багаторазовий володар гран-прі вокально-хорових конкурсів, хор Вінницького фахового коледжу імені Лантовича. Керівник, заслужений діяч мистецтв України, лауреат премії імені Лантовича Ольга Бабошина. Ми не перевершені.